Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА Чернігів, в студії Анастасія Лоза. Володимир Зеленський, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко – трійка лідерів на виборах президента України згідно з результатами національного екзит-полу. Їх провели три соціологічні компанії – Фонд демократичної ініціативи імені Кучерєва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Найбільше голосів опитаних має Володимир Зеленський – 30,6%. Далі йде Петро Порошенко, у нього 17,8% голосів. На третьому місці – лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко, вона має 14,2% голоси. На четвертому місці Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» – 9,7% голосів виборців. На п'ятому – голова Координаційної ради партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко, він здобув 7,1% голосів. На Чернігівщині на виборах проголосували понад 65% виборців. Такі дані за підсумками голосування на шести округах оприлюднені на сайті ЦВК. У 205-му окрузі із центром у Чернігові понад 69%, у 207-му окрузі, а це місто Новгород-Сіверський, Городнянський, Коробський, Корюківський, Новгород-Сіверський, Семенівський, Сновський та Сосницький райони понад 63%. У 208-му окрузі, що включає Бахмацький, Борзнянський, Куликівський, Менський та Лалаївський райони, частину Ічнянського району майже 64%. У 210-му окрузі, а саме місто Прилуки, Бобровицький, Козелецький, Прилуцький райони понад 65%. У 206-му окрузі він включає частину Новозаводського району Чернігова, Рібкинський та Чернігівський райони, явка понад 66%. У 209-му окрузі, куди входить місто Ніжин, Варвинський, Ніжинський, Носівський, Срібнянський райони, проголосували понад 63% виборців. Бюлетені з 98 дільниць отримали до 7 ранку в окружній виборчій комісії 206 округу. Там продовжують рахувати голоси. Перші бюлетені з виборчої дільниці до ОВК привезли учора о 22:35. Всього в окрузі дільниць 173. До нього входять Новозаводський район Чернігова, Чернігівський та Рібкинський райони. Як рахують голоси на дільницях та передають бюлетені в ОВК, бачила Олександра Денисенко. Ця дільниця розташована в Чернігівській школі номер 6. Зараз на годинниках 19:45. До кінця голосування залишилося 15 хвилин. Ось ми бачимо, як приходять сюди виборці. Після того, як о 20:00 дільниця зачиниться, тут перейдуть до підрахунку голосів. За хвилину до 8:00 вечора прийшов проголосувати Андрій Кузнєцов. Він сьогодні останній виборець на цій дільниці. Каже, раніше на вибори не ходив. Вважав це недоцільним. Бо це якось усі однакові кандидати, якось все однаково. А зараз прийшов, бо побачив кандидата, який може щось змінити в цьому нашому житті і в житті народу. Після того, як проголосував останній виборець, дільницю зачиняють і починають перевіряти списки, рахувати підписи та звірятися з контрольними талонами. Потім гасять невикористані бюлетені. На цій дільниці їх 697, каже голова дільничної виборчої комісії Оксана Базар. На дільниці після уточненого списку, після повідомлення, яке ми одержали з Держреєстру, у нас вийшло 2010 проголосувало. На території самої дільниці 1218, 7 проголосувало на дому, це НСП, і в загальній кількості 1325 виборців у нас проголосувало на дільниці. О 9:00 вечора члени комісії сувають усі столи та відкривають першу скриню для голосування. Всього їх 6. Майже 3 години триває підрахунок голосів. 9:50. Після цього члени дільничної комісії заповнюють всі протоколи, ставлять підписи. Бюлетені запаковують і складають до коробок. У другій ночі їх везуть до окружної виборчої комісії. Там стають до черги. Голова ОВК 206 округу Віра Хромушина розповідає, коли до них приїхала перша дільниця. Перший була дільниця з Чернігівського району о 22:35.
Ну, всього проголосувало в нас 93 097 виборців, що зазначає 66,3%. Ну, це, я вважаю, що це немало, тому що 66% – це більше половини, це радує. Віра Хромушина каже, деякі дільничні виборчі комісії доводилося розвертати назад. Там якісь неуточнення, щось не дописали, там, може, виправляли. Ну, а це ж вже протокол не дійсний. Тому вони їдуть на свої дільниці, виправляють, і привозять, і все, слава Богу. І програма ж вибори, вона має там таку програму, що ми протокол, кожен протокол надаємо на опрацювання. Якщо там вона пропускає, все добре, немає ніяких помилок, ми приймаємо голосами, більшістю голосів нашої комісії. За словами Віри Хромушиної, бюлетені з усіх дільниць в ОВК планують прийняти за день-два. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Наразі у мене все. В ефірі ЮА Чернігів. Тим часом продовжується ранкове шоу з Аліною Клименко та Павлом Вечерським.